Стартував другий сезон проєкту «Ревізія. Моє життя в червоному». Розпочали мистецький захід із виставки картин та скульптур під назвою «Левітація». Це явище, коли предмет ніби парить у просторі. Автор експозиції – київський художник Віктор Сидоренко. Роботи бачила наш репортер Ольга Сольвер. Кожен етап в житті в мене сприймається зовсім з іншим кольором. Можливо, останні там 4 роки у мене червоний колір, чомусь амнезія на червоний колір почалася, розумієте? Тобто я сприймаю червоний колір. Ось вони – роботи Віктора Сидоренка. Окрім картин, художник представив і свої скульптури. Цей проєкт – це живопис, скульптура, фактично червоний колір, але якщо ви побачите, він вже переходить в білий, де роботи вже білі. І зараз в Києві виставлена виставка вже «Занурення», там де цей же персонаж залишається, але це вже синій колір, це «Занурення». Мене позвала моя співробітниця, яка тут хронический посетитель всех выставок. Вот. Сказала, что есть левитация, надо посмотреть. Я говорю, о чем? Там все увидишь. Ну, я увидела. Ваше впечатление? Значит, обалденные, вот так честно. Нереальность и Советский именно Союз. Ну, это какая-то такая открытость, это раскрепощенность, мне кажется, и, не знаю, человек, который это создает, заявляет о каких-то своих чувствах и делает это очень ярко и выраженно. Ну, красный цвет, по сути, агрессивный цвет. Ну, не знаю. Виктор Сидоренко очень человек, ну, неординарной личности. Я считаю его, ну, мэтром современного искусства. Проект этот вошел в двадцатку лучших проектов мира в Нью-Йорке, поэтому сегодня мы имеем честь открывать красное нашей жизни достаточно с большой буквы. Проект «Ревізія» – це завжди поєднання різноманітних жанрів. І в цьому році ми намагаємось поєднати скульптуру, живопис і музику, а також, звичайно, червоне віно. Без цього, ну, взагалі мистецтво не відбувається. Проект «Ревізія. Моє життя в червоному» проходитиме у Вінниці впродовж 5 днів. 26 числа на вінничан чекають майстер-класи. Ну а 28 квітня, в день закриття, прийде захід під назвою «Музика, яку можна побачити». Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».